людина, яка вміє радіти життю. Тому що от студентські роки – це такий певний період, коли ти вчишся, насправді вчишся жити. Я думаю, це може визнати кожна людина, тому що є певна зацикленість на речах. Ну, я, наприклад, дуже люблю читати різноманітні жанри книжок. Сприймаю від фантастики до реалізму і навіть наукові. Ну, от, навіть одною з божевільностей було це, коли я поступила на факультет рослинництва, адже в мені там прокидалися таланти до музики, таланти до акторські таланти.